Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячі, культура та назва. Також має бути зазначена фракція та чим оброблене насіння. З іншої сторони упаковки зазначений кінцевий термін використання та інформація застереження щодо використання даного насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.